Пора осіння. Пора осіння тиха й чарівна. Земля вночі туманами сповита, вдень лихо лине тихо музика сумна на павутинні бабиного літа. Пливе між листям кольоровий сум, осіннім сонцем ледве вже зігрітий, в сухому листячку сховався од вітру шум, і холодок проймає гордовитий. Палітра осені яскрава, ще й жива, жоржини кольорові серце гріють, та вранці паморозь травичко покрива, і від морозу квіточки сивіють. Рослинний світ потроху завмира, тускніє барв рес непалах котіння, тому й тожлива осені пора, бо світ піде зимі у володіння.